Всім привіт! Висаджую розсаду помідорів у теплицю. Це напівдетермінантний гібрид гравітет, тобто середньорослий. Його саджаю біля вікон, бо висота теплиці під вікнами 1,50 м. Ямки ми накопали за 2 доби до висадки помідорів, щоб швидше нагрілася земля. Відстань між рослинами приблизно 50 см. Оці помідори я сіяла 17 січня в 96-ту касету. Стояли вони в хаті під лампочками. Майже місяць. В касети закладала ґрунт, купований, змішувала класман і ПЛ. Сам класман, мені здається, швидко пересихає. ПЛ важкуватий, тому я їх змішую. Потім 20 лютого пересадила з касети у саморобні стакани об'ємом 0,7 літра. Тут земля змішана, домашня, дуже старий перегній і дернова лугова земля. Пробувала я саджати і в півлітрові стакани, щоб зекономити місце. Розсада виходить набагато менша за той же період вирощування. Тобто оцей об'єм землі має значення. При висадці стараюся не заглиблювати. В холодний період не рекомендують заглиблювати рослини у ґрунт. Там ще холодніше. Але все рівно виходить, до перших листочків закопується. Сім'ядольні я видалила теж заздалегідь, щоб зараз вже не було відкритих ран. При перевалці з касети у стакан давала добриво Грогрін з фосфорним наклоном. Коли росли в цих стаканах, ще 2 рази давала монофосфат калію по 10 грам на 10 літрів води, щоб рослини не витягувалися. І позавчора дала кальцієву селітру для профілактики від вершкової гнилі. В гравітета ніколи не було цієї вершкової гнилі. Також вони ніколи не тріскалися. Помідори ростуть під вікном. Коли йде дощ, то тут може земля різко стати вологою. Рожевоплідні обов'язково репаються в таких умовах. Але не буває все так прямо добре. Є в них один великий мінус. Гравітет нестійкий до кладоспоріозу. Він встигає віддати врожай до масового пошкодження хворобою. І може б і далі плодоносив, тільки без листя рослина не живе дуже довго. Оцій теплиці 7-й рік. З кожним роком тут накопичується все більше шкідників та хвороб. Хімію не люблю. Користуюся, звичайно, добривами в ранньому віці, тому що без добрива розсада дуже така слабенька росте. Зараз ось при пересадці теж даємо добриво Грогрін, бо коли я спробувала з ним вирощувати, вже не хочеться нітроамофоски. Далі буду використовувати біологічну зброю. Хімією і біологією можна користуватися одночасно. Усе це працює, якщо не змішувати. Якщо є якась проблема, прибираємо хімією, допомагаємо вилікувати. Далі на випередження обробляємо біологічними препаратами, щоб назад не повернулося те, що буває. А буває тут різне в теплиці. Гравітет висаджую на відстані 50 см. Навіть трішки густіше виходить. Його можна так висаджувати густіше, тому що він генеративний. Тобто в нього наклон на плодоношення, на помідорів багато. А бувають помідори, які більш вегетативні. І в мене отут кристал, сказали, що вже він жирний. Ходить кристал схильний до повноти. Йому треба менше давати азотних добрив або й взагалі їм не показувати. У теплиці вносимо дуже багато перегною. Але в мене гравітет не плодоносить так прямо, що аж багато на ньому помідорів. І люблю гравітет, що вони найранніші з усіх, які у мене були. Але хворіють кладоспоріозом. То, щоб поекспериментувати над гравітетом та своїми рослинами в теплиці, тому що тут уже в мене шкідників таких накопилося за 7 років. Я вчора отримала новинку від компанії Гуміно. Це ось такий органічний набір, в який входить саме добриво. Гуміно. 3 літри. На основі курячого посліду. Тільки ж гравітетові його можна давати, а кристал треба дивитися по рослині. Зараз я дала Грогрін з фосфорним наклоном. Тут формула із оце перша цифра у нас для вегетації, для збільшення зеленої маси. Остання цифра, третя, для наливу помідорів
для збільшення квітів і дуже люблять квіти оце добриво. Тому що я спілкувалася з однією квітникаркою, казала, у мене воно було, і петунія прямо розквітала на очах, коли давала їм оце. Я вже маю досвід вирощування без добрив. Перегній несли і більше нічого ми тут не робили, не обробляли. Хочу спробувати, як воно буде, коли доглядати за рослинами. Оце добриво з легкодоступними для рослини елементами живлення. Я в тому році для огірків настоювала кропиву та курячий послід, а потім підобрювала ж огірки. Зараз тримаємо 5 курок, посліду все менше. Тому ось ледаче добриво. Відкриваємо, додаємо, і тут усе збалансовано виробником. В наборі ще є і інструкція. Ось це добриво. 80-100 мл на 10 літрів води. Це просто. Беремо, відкриваємо кришку, наливаємо і піддобрюємо. Ну, я не зараз, я хочу просто... Ой. Запах такий, як має бути. З курячого посліду. Огіркам, думаю, що сподобається. Боверін проти ґрунтових шкідників. Висаджую помідори, в мене все шевелиться в теплиці. Всі кудись біжать, щось тягнуть. Ну, в тому році в мене хтось дуже покусав розсаду перцю. Я аж тут її буду скоро висаджувати. Якби ми не обробили хімічним інсектицидом, то загинула б розсада. Прямо по пів перчини поз'їдало. Тому в цьому році хочу обробити на випередження. Також в набір входить планриз. Це від хвороб. На помідорах буду ганяти. Кладоспоріоз оброблятиму, через 2 тижні обробляється профілактично. Не тоді вже, коли хвороба. Коли є хвороба, треба фунгіциди хімічні застосовувати. Це біологію на попередження. Тут бактерії, які працюють, не дають розмножувати. З'їдають оті гриби, що не гарні. І також у мене в тому році були проблеми, це і для коріння. Дуже гарно для кореневих гнилей. В тому році в мене якраз розсада перцю, тут була не дуже гарна, щось у неї було з корінням. А пізніше і геркулес теж не дуже такий був. Так що є що обробляти. Цій теплиці такого й не снилося. Буде як дослідна станція, оце, мабуть, точно вже вона останній рік у мене працюватиме. Що тут? Все. О, ще Актофіт. В набір входить. Цей препарат я вже провірила, коли на перець напала тля в хаті. І я не впевнена, що вона тут не нападе. Щоб не обробляти народними методами, бо буває, що й листя крутиться у перця від отих моїх народних методів. Хто хоче теж собі такий набір, посилання залишу під відео. Там буде ціна і промокод для знижки. Надалі буду все оце використовувати і показувати результати. Помідорів все менше, вибір менше, я ж вибираю де більші. Гравітет увесь висадила, 2 залишила, якщо ж мені зайві будуть посаджу на вулицю, він на вулиці добре себе почуватиме. Для Черрі Сакура вибрала саме світле місце. Вони в нас для краси, наїдку там небагато в оцих дрібненьких помідорів. Для порівняння посадила Крістал. Я ніколи ж його не вирощувала, не знаю, як він рано буде, як він до хвороб, до розтріскування виносливий. Тому посадила поруч із Зульфією. Зульфія, Крістал, Махітос. Махітос. Оцей помідор самий виносливий, але не самий ранній. Тут 50 сантиметрів. Метр закінчився, третій помідор. Ну, через 50 сантиметрів. 50 метр. І ще раз Крістал. Сару посадила. Щоб так само порівняти їх настільки ранні, настільки виносливі. Біля бочки самі перші стигнуть отут гравітет. І біля них посадила Крістал, Сару і Зульфію для порівняння. І так декілька разів по теплиці. Біля тих, що я вже впевнена і знаю, як вони себе ведуть, посадила новеньких. Салат на місці, так як і в тому році. Якщо взяти торішнє відео і подивитися цей рік, нічого не змінилося. До вечора всі помідори висадила, дощ пішов.
Здається, мов так отут густо. Подивимося, як воно, як густо посаджено і не густо. Оці пеларгонії ж приберуться, недовго їм тут залишилося будь. Ущільнюю посадки. Розклали капельну стрічку. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цілий день зараз сижу в теплиці, а ось дивіться, як у нас проліски квітнуть. Ми садили 10 цибулинок, і отак вони розрослися скрізь. І в квітнику скоро й крокуси будуть усі в пролісках. Голуба краса.